Ось ці два будинки, що біля оперного театру, обрали для експерименту. Їх відновлюють повністю, щоправда, частинами. Спершу взялися за фасад. Це він буде якісно зроблений, відповідно, кольорове вирішення буде гарно. Помінені вікна на дерев'яні, історично відтворені, які тут були. Коштуватиме відновлення обличчя будинку понад 900 тисяч гривень. Планують замінити і вікна з пластикових на дерев'яні. 60% усіх грошей на це виділяє фонд ГТЗ. 20% дає місто. І ще стільки ж залишається заплатити самим мешканцям. Люди кажуть, самі б не впоралися. Люди тут в основному так, пенсіонер, розумієте, цей інвалід не працює, там діти не працюють. Ну, ми ж ситуацію маємо в державі таку. То самі б не зробили? Вкладити ніколи. Мови навіть не може бути. Підприємці ж мають довести до ладу власні вітрини на проспекті Свободи. Спільними зусиллями місцевої влади, мешканців підприємства і проекту ми хочемо зробити ці два будинки зірцевими. Пропозиції з закликом про співпрацю Галицька райадміністрація надіслала усім підприємцям на проспекті Свободи. Чиновники кажуть, розуміння з їхнього боку є. В цілому світі є так, якщо власник пам'ятки хоче витратити $1 на реставрацію свого будинку, то з міського бюджету і з державного бюджету докладають йому ще 2. Якщо він хоче більше, то однозначно таке дофінансування є. Також оце така може бути приклад такої співпраці, яким ми майбутнє таким шляхом можемо йти по решті будинків, які є у Львові. Після реставрації фасади будинків хочуть ще й підсвітити. Віталій Кубліков, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.